Село Дем'янів у 2017 році стало одним із учасників проекту «Громада своїми руками». В рамках реалізації соціальних проектів Буштинської ТЕС з місцевими громадами через онлайн-голосування жителі обирають найбільш значущі, на їхню думку, проекти. Потім кращі з них отримують додатково 20 тисяч гривень на потреби своїх громад. Саме за кошти, отримані від участі у проекті «Громада своїми руками», у селі Дем'янів побудували дитячий майданчик. Ми відкривали у селі Дем'янів дитячий майданчик, який був створений завдяки активності громади в рамках проекту «Громада своїми руками» 2017 року. Цього року ще один майданчик з'явиться тут, де ми зараз святкуємо. Крім того, маю анонсувати, що у селі ведеться будівництво нового футбольного поля штучним покриттям. На святкуванні 750-ї річниці села Дем'янів представники станції разом з громадою згадали також історію села, його видатних мешканців та влаштували благодійну лотерею. Сьогодні мешканці села мають можливість прийняти участь у благодійній лотереї, головним призом якої є велосипед. До святкової програми в Дем'янові були залучені не лише місцеві мешканці, але й виконавці та творчі колективи з навколишніх населених пунктів. Багато молоді. Добре, що так, краще було частіше так, знаєте, бо важко зараз в світі, зараз там більше війна. І якось мені здається, що хотілося б частіше, щоб таке відбувалося. Святкування вдалося дуже гарно. Звичайно, роботи дуже багато зроблено, прикладено рук. Захист дуже гарно, вдало організований. Багато людей зібралося, бачите, раді всі такому заходу. Загалом Буштинська ТЕС реалізовує різноманітні соціальні проекти. В рамках одного із них громада своїми руками, навколишні громади, зокрема, мають змогу покращити свою соціальну інфраструктуру чи піклуватися про неповносправних.